вечір. Ви дивитесь «Погляд». У студії працює Андрій Богданович. Олександрійські гірники дочекалися зарплати. Про це першим повідомив у середу голова Кіровоградської ОДА Андрій Ніколаєнко. Головна проблема Олександрії практично всієї області каменем висіла з 2004 року. І ось справа зрушила з мертвої точки. Цього тижня Державна виконавча служба отримала перший мільйон гривень на відшкодування боргів вугільникам. На свої гроші люди чекали ледь не десятиліття. Проблеми в Олександрії почались тоді, коли буровугільні розрізи передали в оренду приватній компанії «Енерговугілля». Пов'язують з бізнес-імперією одного з найбагатших українців – Костянтина Живаго. Ця компанія чистими заборгувала робітникам 27 мільйонів гривень. У судах люди отримали право на аморальну компенсацію за затримку. Так, сума стала більше 30 мільйонів гривень. До того ж, величезні борги є і перед пенсійним фондом. Свої чесно зароблені гроші люди вимагали на багатьох мітингах і акціях протесту. Спочатку від опозиції, поки той був у ній, а потім під вікнами офісу самого багатія. Цієї осені у Кіровограді навіть наметове містечко розбили. Поки гірники ходили у суди і мітингували, саме славетне Олександрійське вугілля пішло на дно. Ґрунтові води затопили розрізи, і зараз є загроза знищення багатотонних екскаваторів. Про Олександрійське вугілля і людей, які його добували, розповість Кирило Ющишин. Цим кадром майже 10 років багатотонні електроекскаватори підіймають породу. У середині 2000-х потужності розрізу були віддані в оренду приватній компанії. Майже одразу на підприємстві почались проблеми. Зарплату не виплачували, зростали борги за електроенергію. Ось так цей розріз виглядав півтора роки тому, серпень 2011-го. Ґрунтові води затопили місце розробки. Через несплату енергетики відімкнули струм. Насоси не працюють, екскаватори застигли. А ось так справи зараз. Багатотонне обладнання стоїть у воді. Геннадій Яровий – один з небагатьох, хто ще офіційно працює. Він відповідає за насоси, проте без світла йому залишається лише міряти глибину. Від поверхні до вугілля зараз 25 метрів, говорить чоловік. За його підрахунками, осушити родовище можна буде не швидше, ніж за 2 роки. Дуже швидко відкачувати теж не годиться. Всі отвали насичені водою. Може бути самостійно оползень вийде. И вместо разреза мы получаем сплошную болотистую местность, которую тогда можно взять только этим снарядом. Поки воду будуть відкачувати, ось цей 800-тонний електроекскаватор може перехилитися і впасти на дно. Землю під ним зараз тримує лише крига, впевнені робітники. Поки розріз топився, гірники воювали за зарплату. Люди цілими сім'ями ходили в суди, на мітинги і протести. Минулої осені у Кіровограді розбили наметове містечко перед вікнами штабу опозиції. Свої гроші вугільники вимагали від колишнього б'ютівського нардепа, а тепер позафракційного Костянтина Живаго. Саме його компанія «Енерговугілля» не платила зарплату. Одним з тих, хто днював і ночував на вулиці, був Олександр Будко. Почувши новину, що гроші таки віддадуть, чоловік не повірив своїм вухам. Тепер відкриває банківські рахунки. Олександр у першій сотні тих, хто отримує зароблене. Та, ну, в принципі, да. Гроші, для мене це гроші не малі, як для мене. Тим більше я зараз на групі, в мене було 3 складних операції, і мене ці гроші не помішають. Домовленість про виплату боргів досягнуто не на найвищому рівні. Про це пише у своєму інтернет-блозі губернатор Андрій Ніколаєнко. Цитую: «Процес переговорів був непростий, він тривав не один день. До вирішення цієї проблеми зусиль доклали всі – і влада, і самі гірники. Президент узяв це питання під особистий контроль». Кінець цитати. Тепер в Олександрійському відділі Державної виконавчої служби аншлаг. Гірники шукають себе у списку. Хто не знаходить, йде на прийом до спеціалістів, щоб заново подати документи. Я здавала 9 апреля, второй раз я здала, 9 апреля 2012 года. Меня в списках нет. Вот я теперь жду очереди, чтобы узнать. Начальник відділу заспокоює, всі папери у найкоротший термін можна буде перевірити і заново стати у чергу. Нині компанія-боржник перерахувала лише 1 мільйон гривень з 27. Там ще деякі моменти будуть сьогодні до кінця доведені відносно звірки з підприємством. І я думаю, що десь з понеділка ми вже будемо вирішувати питання по перерахуванню коштів. Кому не пощастило потрапити у верх списку, чекатимуть наступного траншу від «Енерговугілля». За попередніми даними, він має бути через місяць. Тим часом посадовці міркують над тим, як відновити видобуток вугілля в Олександрії. Для цього потрібно, щоб буре паливо користувалось попитом на ринку.
найбільш економічно ефективний варіант використання бурого гілля – це використання відразу невеликій відстані від місця видобутку. Тому ми плануємо все-таки знайти інвестора і допрацювати проєкт електростанції поруч з Константинівським розрізом. Потенційних інвесторів нині декілька – це і китайська компанія, і український металургійний бізнес. Справа поки що на стадії перемовин. Кирило Ющишин, Ілля Зеленкін, Анатолій Басистий. Погляд. Кіровоградщина – лідер за інвестиціями в Україні. Торік область отримала понад 3 мільярди гривень від інвесторів. Це вдвічі більше, ніж минулого року. Такі темпи збільшення інвестицій і вивели Кіровоградщину на перше місце. Торік реалізовано більше 200 проєктів. Зараз втілюють у життя майже сотню. Втім, залучити грошей можна більше, впевнені посадовці. Для цього намагаються налагодити інфраструктуру та вирішити питання з видачею земельних ділянок. Дуже важливо для інвестора – це стабільність закону. В первую очередь касающихся инвестиций, налогов и так далее. Они боятся изменений, боятся, поэтому должна быть гарантия, что те условия, на которых и та ситуация налоговая, на которых делались инвестиции, она в будущем хотя бы не ухудшится. Потрібно, щоб інвестиційний клімат, про який часто зараз і багато говорять, це не лише зовнішні інвестиції. Це і можливість праці і подальшого розширення інвесторів, які вже працюють, які змогли, незважаючи на доволі складні реалії українського буття, створити власний бізнес. Отримати 50, а то й 75 тисяч гривень на благоустрій можуть міста та села Кіровоградської області. Для цього потрібно лише взяти участь у конкурсі на кращий благоустрій. І от з цим виявляється проблема. Бажаючих отримати гроші не так і багато. Чому? – дізнавався Ігор Токар. Ще у 2008 році обласна влада започаткувала конкурс на кращий населений пункт Кіровоградської області по благоустрою. Він передбачає премію переможцям в трьох категоріях. Міста обласного значення – 75 тисяч гривень, районні центри та малі міста – 50 тисяч гривень і для сіл – 25. Обласні посадовці здивовані, що не всім населеним пунктам потрібні ці гроші. На участь у конкурсі з кожної категорії надійшло тільки по дві заявки. Це у мене викликає здивування. Чому? Тому що я вважаю, що 50 тисяч гривень, які може отримати громада малого міста чи районного центру, це дуже суттєві кошти, які можуть бути використані і на придбання техніки, і на той же самий благоустрій кожного населеного пункту. Пропозиції до участі були направлені всім містам та селам ще 18 грудня минулого року. Вимагалось надати тільки пакет документів із даними, скільки було затрачено коштів на благоустрій у минулому році. Це треба було зробити до 20 лютого вже цього року. І лише потім переможця визначатиме спеціальна комісія. Є методика визначена Міністерством регіонального розвитку. Обраховується кожна робота, яка була виконана, обраховується по балам. І тоді подводяться підсумки. Ну і загальна презентація і не мала значення для того, все ж таки, яке рішення прийме комісія. Місто Знам'янка подала заявку на участь за день до закінчення конкурсу. У минулому році тут на благоустрій витратили більше 2 мільйонів гривень. У цьому році заплановано майже на 400 тисяч менше. Сподівається, що в разі перемоги 75 тисяч гривень будуть помітною допомогою до бюджету. Після цієї зими досить такої, скажімо, тяжкої для дорожнього покриття, ці кошти, скоріше всього, будуть потрачені на ремонт доріг, на будівництво нових тротуарів, на ремонт тротуарів. На відміну від місцевих посадовців, знам'янчан турбуючі проблеми із відсутністю дитячих майданчиків, чистотою довкілля та освітленістю вулиць. Нам для пенсіонера, щоб через кожне 100 метрів скам'єчка була, щоб можна було садитися, ноги болять сильно. Я поставила б, мабуть, в першу чергу мусорні баки, такі для роздільного збору мусора. Тому що для Знам'янки ця проблема, мені здається, дуже остра. А це село Субоці. Тут проживає близько 3 тисяч жителів. Подавати заявку на конкурс сільський голова вважає за непотрібне. Фізично виконати умови конкурсу, ну, скажімо, підготувати цю заявку, просто, чесно кажучи, немає взагалі часу. Моя особиста така думка, що за недоцільне подавати заявку на участь в конкурсі, яка, в принципі, фактично
немає жодної перспективи. Андрій Боріщенко каже, що 25 тисяч, які могли б виграти для суботів, це мізерна сума. Краще хай їх виграє бідніше село. Місцевого бюджету вистачає на всі необхідні ремонти та допомоги соціальним закладам. Наприклад, ремонт пам'ятників загиблим воїнам, який буде запланований на цей рік, буде коштувати близько 40 тисяч гривень. Це самих пам'ятників з культурних груп. Ремонт благоустрій прилеглої території – близько 30 тисяч гривень. Встановлення вуличного освітлення, вартість цих робіт буде складати близько 200 тисяч гривень. Звичайні ж перехожі вважають, що ці кошти можна було витратити на ремонт доріг та водопостачання. Що ви не бачите, що тут робиться? От у нас по вулиці Кірова то з водою була сильна проблема. Ну, зараз, слава Богу, вода є, а то літом ніколи води не було, там прориває, труби вроді хотіли міняти. У селі Веселівка сільський голова каже, що не подали заявку, бо були зайняті іншими грантовими проектами. Якось ми не дійшли до цього. Я не знаю. Ну, в основному ми займалися цими питаннями, по питанням про Оновський проект і програма по нашій обласна програма по цьому. А до благоустрою, я думаю, що ми ці питання будемо вирішувати. Хоча визнає, ці кошти могли вирішити давнішню проблему із узаконенням території для сміттєзвалища. Місцеві жителі не дуже вибагливі. Погані дороги та розбиті зупинки їх мало хвилюють. Кажуть, головне – організувати дозвілля для дітей. Дитячих заведень, ну, в смислі, площадки дитячі, парка дитячого, щоб діти могли дуже гарно відпочивати. Оце і все. А так для дорослих у нас все є. Кафе. Магазини, все. А для дітей майже нічого немає. Переможця конкурсу оголосять за місяць, та в управлінні житлово-комунального господарства кажуть, із такою кількістю заявок визначатись буде не дуже складно. Ігор Токар, Микола Головко, «Погляд». Тим часом економічний скандал навколо політичної сили. Минулого тижня віддати зароблене від обласного удару вимагали бобринецькі агітатори. Цього тижня фінансові претензії висунули жителі Новоукраїнки. Вони працювали на виборчих дільницях під знаменами партії Кличка. Люди кажуть, і досі не побачили обіцяних грошей за вибори. Подробиці знає Ігор В'юн. За плечима жителя Новоукраїнського району Едуарда Бабенка досвід проведення 4 виборчих кампаній. Працював на Народний рух, потім на нашу Україну. Перед останнім місце роботи – місцевий фронт змін. Минулого року отримав запрошення попрацювати на удар. Я був запрошений Дмитром Сінченком на цю посаду допомогти політичній силі партії «Удар», тому що я безпартійний, провести вибори в Новоукраїнському районі. Мої обов'язки полягали в створенні дільничих комісій, вирішенні кадрових питань для роботи на виборчих дільницях, проведення роботи серед членів дільниць, навчання членів дільниць. За свою роботу консультанта по виборчим дільницям я отримав зарплату 3600. Пан Бабенко почав формування команди. Взяв лише перевірених минулими виборами людей. Каже, розрахунок зарплат вівся у доларах, а виплати – у гривнях. Зарплату я розписувався у розписі у доларах, а отримував в гривневому еквіваленті. З урахуванням того курсу 8 – це 450 доларів. Едуард Бабенко – один з небагатьох, хто дочекався винагороди. Ще по 200 гривень отримали 4 офіційних спостерігача. Це або нас дуже шанують, або вважають, що собаки такі злі і так голосно гавкають, що й за ноги хватають, що їх краще їм кинути підкормити. Інших почали годувати обіцянками. Уже на початку лютого люди взнали, що у Вільшанському та Добровеличківському районах з їхніми колегами почали розраховуватись. До Новоукраїнки гроші начебто дійшли, проте люди їх не отримали. Після спілкування з обласним головою Анатолієм Дмитровичем Ревенком, кошти були отримані для членів дільниць, але пан Рибка перепутав їх з агітаторами, і тому ці люди кошти не отримали. Люди почали вимагати зароблені гроші в керівника районного осередку партії Павла Рибки. У відповідь – лише обіцянки. Рибка мені взагалі сказав, що ми там подивимося, хто як працював, і так з системою розрахуємося. Ну, ти в мене добре працювала, значить, тобі дам. Ну, нічого я не отримала. Зустрітися з головою Новоукраїнської районної організації «Удару» Павлом Рибкою нам не вдалося. Можемо розраховувати на зустріч? Я вибачаюся, але сьогодні я не можу. Я займаюся охоронною діяльністю, і я ще з Черкаської області. Поспілкуватися з керівництвом обласного «Удару» теж не змогли. Є хтось керівництва? А де? Ну, я засідання там сіла. В обласній раді. В обласній раді? А зателефонуй комусь, нам коментар потрібен. Я думаю, що може... Я візьму трубку, а що... Ви спробуйте, будь ласка.
Виконуючи обов'язки голови виконкому обласного удару Костянтина Полякова, ми знаходимо на площі Кірова. Він у партійному вбранні біля партійного намету. Скажіть, будь ласка, ви визнаєте, що є якісь фінансові неурядиці між вами та вашими колишніми працівниками? Є зобов'язання обласної організації і всеукраїнської організації партії, які вона обов'язково виконає. А в чому вони полягають? Без коментарів. Намагаючись отримати коментар, телефонуємо до прес-центру головного офісу «Удара». Напишіть нам, будь ласка, на імейл запит. В якій формі? Таке-то ЗМІ просить надати коментар щодо такої-то ситуації. Запит ми надіслали. Відповіли нам наступного дня. У листі сказано, що за всіма коментарями ми маємо звернутися до прес-секретаря обласного удару Павла Лісніченка. Зателефонувавши йому, ми отримали відповідь, що коментувати він не має права, адже ніяких вказівок від центральної прес-служби не отримував. Якщо ж з Києва мені буде спущена така директива про те, що я можу прокоментувати ті 8 питань по фінансових питань, які мені можете звести, я їх прокоментую. Тобто у вас ніякої директиви з прес-служби центральної немає? Ні, на даний момент, знову ж таки, на даний момент у мене немає. Поки обласний та районний ударівські осередки не можуть розібратися, хто, коли, кому і головне, на що давав гроші, люди чекають на зароблене. Не засуджую саму партію, не звинувачую і її лідера. Просто вони мало уваги і поглядів звертають вниз, туди, де їхній електорат. А там багато брудних рук, і до яких прилипають гроші. Ігор В'юн, Олександр Катаруша, «Погляд». Інші партії та політичні сили не зверталися до нашої редакції з інформацією про заборгованість. За нашими даними, усі парламентські партії, крім «Удару», таких боргів не мають. Тим часом на 50 копійок дорожче може стати для кіровоградців проїзд у громадському транспорті. Про подорожчання квитків у автобусах та тролейбусах йдеться у проєкті рішення виконавчого комітету. Його опублікували на сайті Кіровоградської мерії. Проїзд в автобусах може коштувати 2 гривні, в тролейбусах – 1,5. Питання про подорожчання депутати розглядатимуть найближчої сесії. А от водіям доведеться їздити по-новому. Кабмін ухвалив нову редакцію правил дорожнього руху. Документ пропонує водіям низку нововведень. Наприклад, відтепер автовласників змусять частіше вмикати фари та пильніше придивлятися до знаків. А на дорозі з'явиться нова розмітка. Про нові правила далі Кирило Ющишин. За новими правилами, українські водії їздитимуть з 15 квітня. Одне з нововведень – з жовтня по травень керманичі за межами населеного пункту мають цілодобово їздити з ближнім світлом фар. Деякі автовласники вже скаржаться, через це збільшиться витрати палива і доведеться частіше міняти лампочки. Інші впевнені – дорога стане безпечнішою. Глянув в дзеркало і вже побачив, допустимо, що з нього горять габарити. От за рубежом вже основи автомобілі випускають, вони у всіх автоматично, ти включаєш тільки зажигання, вже загораються ці самі фари. Тобто везде в Європі так прийнято. Забув увімкнути фари, плати штраф, кажуть УДАІ. За порушення доведеться викласти близько 400 гривень. У новій редакції тепер прописано і що таке газон, тому за зупинку чи стоянку на ньому теж каратимуть гривнею. Пильніше придивлятимуться даївці і до взуття автомобілів. Також забороняється експлуатація транспортних засобів, на яких встановлені шини, які не відповідають сезонові. Також вводяться додаткові обмеження швидкості – постійні і тимчасові. Кольори дорожніх знаків не міняються. Регулярні на білому фоні, тимчасові на жовтому. Однак відтепер поряд зі знаком обов'язково має бути пояснення, чому слід їхати повільніше. Тимчасові знаки можуть з'явитися при проведенні мітингів і масових зборів людей, можуть встановитися ці знаки при виконання дорожніх робіт буде встановлюватися, а також при стихійних лихах. Дорожні знаки за новою редакцією правил мають привілей перед розміткою. Крім білої і жовтої, з'явиться розмітка синього кольору. Вона вказуватиме на місце для паркування на проїжджій частині. На вивчення нових знаків, розміток, термінів і інших новацій у водіїв залишилось менше 2 місяців. Любий водитель, який сів за руль, він старається, якщо знав, що правила дорожнього руху нові, то він взяв книжечку і почитав. А ні, то в газеті пишуть навіть. Ось у нас у районці навіть пишуть, що зміни правил такі-то й такі-то. Попервах, інспектори за незнання правил обіцяють водіїв не карати, а пояснювати, що до чого. На попередньому етапі працівники Державтоінспекції Кіровоградської області будуть попереджувати водіїв за даними фактами
проводити профілактичні бесіди, а в подальшому будуть притягувати до відповідальності згідно чинного законодавства. Кирило Ющишин, Олександр Катеруша, «Погляд». По-новому відтепер і обласні лікарні. Зараз там повним ходом триває модернізація, капітальні ремонти, нове обладнання, доступні та якісні медичні послуги. На такі реформації заклад чекав десятиліття. Нині ж його облаштовують за євростандартами. Аби показати всі перетворення, лікарні для місцевих журналістів влаштували екскурсію. Про побачене розповість Ольга Склярук. Зміни очевидні ще з надвору, хвалиться керівник обласної лікарні Лариса Андрєєва. Розпочато зовнішнє утеплення стін та заміна усіх вікон закладу, а їх майже 1000. Температура в приміщеннях була не більше, ніж 14-15 градусів, на сьогоднішній день це 22-23 градуси. Чому ці приміщення? Тому що тут знаходяться операційні, тобто людина лежить на операційному столі і, самі розумієте, в таких умовах оперувати це дуже складно. Перебудовують і в'їзд до приймального відділення. До цього він був не пристосований для зручного ввезення хворих. Для того, щоб можна було правильно заїхати і правильно вигрузити хворого. Саме ж приймальне відділення теж змінюється. Тут обладнають окремі санпропускники для жінок та чоловіків. Чого не було раніше, показує головний лікар. Поряд з приймальним відділенням на першому поверсі облаштують і діагностичний центр третього рівня. Всі хворі, які проходять через консультативну поліклініку, які незрозумілі в районах, приїжджають до нас на консультації і через консультативні поліклініки можуть попасти до нас в цей діагностичний центр. Для центру вже закупили кілька ультразвукових апаратів. Вони розширять методи діагностики, кажуть медики. Запрацювати ж вони мають вже найближчим часом. Наше українське обладнання, воно доволі качественне, зображення дуже хороше, показу уважень по його роботі у нас немає. Благодаря цим закупкам у нас була велика проблема з дослідженням серцево-судинної системи. Ми придбавши цей апарат, зараз проблеми з серцевою судинною системою, у нас проблем немає. В ногу з часом працюватиме і ендоскопічне відділення майбутнього центру, розповідає його завідуючий. Осмотр лору врача, якщо це осмотрюється носоглотка, то це дуже больно, скажімо так. Нашим апаратом, який має 2,5 мм толщину, безболезненно практично він проходить в нос, і доктор отримує повну картину всієї патології, яка на пути цього апарата. І, відповідно, больной не уходить в сльозах. А це нове обладнання для проведення гемодіалізу. Воно більш якісно очищатиме кров, а відтак подовжуватиме життя хворому. Оно дозволяє відмовитися від звичайного гемодіалізу, на якому ми працювали на протягом останніх 17 років, і внедрити абсолютно нову методику лікування – гемодіафільтрація. Цей метод є золотим стандартом лікування хворих з острою і хронічною почечною недостатністю в Європі. Модернізували і клініку діагностичну лабораторію. Це автоматичний аналізатор для проведення біохімічного аналізу крові. Завдяки йому розширився перелік аналізів та зменшилась їх тривалість. Перше за останні 20 років капітально відремонтували і стерилізаційне відділення. Раніше медикам доводилося постійно боротися з сирістю та грибком на стінах. Це відділення було, якщо можна сказати таким словом, убите. Мабуть, розумієте, що тут йде стерилізація, і якщо з потолка сипеться грибок, а там десь ще хужий грибок, то як можна стерильний матеріал видавати із цього відділення? Вже незабаром тут стоятимуть 8 парових та сухоповітряних стерилізаторів. І це відділення стане найкращим в області, впевнений завідуючий операційним блоком Микола Есаулов. У цьогорічних планах керівництва лікарні – закупка хірургічних інструментів, ремонт поліклініки та облаштування опікового центру. Для нього вже придбано обладнання на 3,5 мільйони гривень. Ми в цьому році плануємо реконструкцію відділення жогового, почати і закінчити. І вже приобрели обладнання для цього відділення на кілька мільйонів. Сучасне обладнання, в общем-то, те, що у нас жогове відділення 74-го року, в общем-то, працює. Это на должном уровне оно будет с этого года, потому что самое современное оборудование. И планируем открыть палаты интенсивной терапии для ожогового отделения. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, «Погляд». Далі про хлібну альтернативу для кіровоградців. Крім новоукраїнки, про підприємство якої ми розповідали в одному з наших випусків, в області цінують і бобринецький хліб. Його смак вже полюбився мешканцям сусідніх Компанійського та Устинівського районів. Бобринчани сподіваються, що сподобається кіровоградцям. Далі про учасників програми «Купуй кіровоградське» Ігор В'юн.
Бобринецький хлібокомбінат побудований на початку 70-х років минулого століття. Тоді випікав 22 тонни хліба на добу. Продукція розходилася у межах району. На початку 90-х років хлібозавод переживав найгірші часи. Попит на хліб різко впав, обладнання виходило з ладу, а грошей на нове не було. Було втрачено дуже багато обладнання, тому що виходило старе з ладу, нове придбавати не було за що. Ми фінансово були не готові придбавати нове обладнання. Потужність була велика, споруда була велика. Електроенергія, газове опалення. Був такий період, коли ми випікали 200 кілограм хліба в день. Коли в нас борошно підвозилося мішками, ми починали новий день, а в нас не було зовсім борошна в цеху. У 1998 році на підприємство прийшов новий директор. З того часу завод почав відроджуватись. На самому заводі поміняли вікна, зробили опалення. З двох печей одну залишили на виробництво, другу законсервували. Відмовились від котлів на користь більш ощадливого парогенератора. Для того, щоб покращувати якість цього ж хліба, ми побудували новий шкаф, в якому проходить дозрівання хліба і парозволоження. Нами було придбано новий тістоподілювач. Ми хочемо округлювач для хліба купити, хочемо розкаточно-закаточну машину придбати. Зараз у асортименті заводу 70 найменувань. Це хліб, булки, калачі, кондитерські вироби. Фішкою бобринецького хліба є те, що виготовляється він за рецептами та гостами ще Радянського Союзу, тобто без будь-яких домішок. Тому й термін зберігання невеликий. Цей хліб виробляється по збережених технологіях, які використовувалися ще при Радянському Союзі, коли були заборонені будь-які хімічні покращувачі. Наш хліб треба з'їдати як можна швидше. Реалізують продукцію через мережу райспоживтовариства. Хліб потрапляє на прилавки навіть найвіддаленіших сіл району. 10% хліба – соціальний. Вартість 600-грамової соціальної хлібини – 2,75. Ми цю ціну не піднімали вже на протязі півтора року. І там підняття було зовсім незначне, в межах 5 копійочок. Основну конкуренцію бобринецькому хлібові складає Миколаїв хліб. Пані Валентина зізнається, програють не в якості, програють в упаковці та в рекламі. На цьому ми, звичайно, програємо. І тому люди іноді, не знаючи просто про переваги нашого хліба, придбавають хліб нашого конкурента. Директор хлібокомбінату обіцяє, що у найближчий час з упаковкою та рекламою все буде гаразд. А ось районна влада вже розробляє план збільшення долі бобринецького хліба у сусідніх районах, а також до прориву на ринок Кіровограда. Ми прикладемо всі зусиль, щоб цей хліб був на столі не тільки бобринчан, а й сусідніх районів, і навіть Кіровограда. І лозунг «Купуй бобринецьке» діяв і на території інших районів, і опять же нашого обласного центру. Ігор В'юн, Євген Скачко, «Погляд». Кіровоград вперше став учасником всеукраїнського телемарафону завдяки своєму супутниковому обладнанню. У п'ятницю відбувся всеукраїнський телеміст «Діалог з країною». Кіровоградці спілкувалися з президентом України з театру імені Марка Кропивницького. Участь взяли 18 міст і лише 3 державні телекомпанії мають можливість включення через супутник. Серед них і канал «Кіровоград». Докладніше розповість Дарина Романська. Добрий день, Київ, добрий день, Україна, вас вітає Кіровоград. Кіровоградщина – це колиска першого українського професійного театру. Заради цих хвилин в ефірі журналісти, театрали та науковці годину стояли непорушно в очікуванні своєї черги. Телеміст на всю Україну та питання президентові репетирували з 9-ї ранку. В прямому ефірі проблему збереження археологічних пам'яток озвучила Ірина Козар. Це та проблема, від якої треба бити в набат. І я рада, що я змогла її висловити, сформулювати, і рада, що я отримала конкретну відповідь. Аби цей діалог відбувся, заздалегідь готуватися почали і техніки. Робота у кадрі – тільки частина справи. Усі найважливіші процеси відбуваються ось тут. Щоб наладити роботу, телевізійники зв'язувалися зі Швецією, екстрено освоювали англійську та налагоджували роботу супутникового передавача. Є кадьор, на який ми подаємо наш сигнал з другої ПТС, з другої станції. Є модулятор і тут вот так називаємо ап-конвертер. Тобто це блоки, які непосередньо участвують в передачі і підняті сигналу на супутник. Роботу цих передавачів порівнюють з невеликим атомним вибухом. Стояти навпроти них небезпечно. Опромінення у 100 Вт може позбавити людину волосся та уразити шкіру. На самом деле вот до спутника 36 тысяч километров. Вот и мы пробиваем сигнал, вот таким макаром выходим в эфир.
со своїм передатчиком собственним. Такий формат роботи техніки називають відмінною практикою і новим досвідом. Хоча зізнаються, в такому режимі працювати складніше. Ніщо грандіозне свого роду, воно ніколи гладко не проходить. Були свої определені моменти, але вони так чи інакше рішались. І те, що вони рішаються, це насправді вже свідчить про професіоналізм людей, які так чи інакше в цьому приймають участь. Таке технічне оснащення – рідкість серед державних телекомпаній, хвалиться генеральний директор каналу «Кіровоград». Я рад, що наша телекомпанія увійшла в число трьох державних, які мають технічну можливість взагалі підтримувати такі телемости через спутник. Це для нас найголовніше досягнення. Тепер ми вміємо робити і це ще. Ну от, цим і гордимося. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. Погляд. Ну а виступ заслуженої артистки України Валентини Литвиненко під час телемарафону став на деякий час хітом інтернету. Акторка подякувала президенту за реконструйований театр, але зробила це у традиційній для минулих років дещо театральній манері з багатою кількістю епітетів та метафор. Інтернет-ЗМІ також підкреслили і те, що слів подяки чиновникам було забагато. Така промова викликала посмішку у присутніх в студії і у самого президента. Настав день, коли ми вийшли на сцену і глянули у залиту золотим сяйвом сцену. Ви знаєте, дуже важко описати ті почуття, які ми відчували. Тільки сльози потоками лилися з наших очей, і, мабуть, це було справжнє, реальне відчуття щастя. І на цьому все. Зустрінемося за тиждень. І пам'ятайте, все змінюється на краще.